Загрозлива ситуація на річках Дністер та Турунчук зберігається. За минулу добу рівень води піднявся на 5-10 сантиметрів. Водночас у верхів'ях Дністра на території Молдови він падає. На гідрологічному посту Білгород-Дністровського вода досягла позначки у 155 сантиметрів. Це небезпечний рівень, але підтоплення поки немає. На низьких ділянках траси Одеса-Рені вода досягла дорожнього полотна. На гідропосту Маяки піднялася до 175 сантиметрів. Рівень води у Турунчуці поблизу села Троїцьке становить 280 сантиметрів. До небезпечної позначки залишилося 10. У цьому селі та сусідніх Градиницях підтоплені присадибні ділянки. Допомогу місцевому населенню надає ДСНС.